Над головою зірки, а у душі спокій. А у філіжанках заварений за всіма правилами чай. А смакували його не вдома і не в ресторані. Напередодні Нового року за східним календарем спеціальну програму підготував Дніпропетровський планетарій. Яким саме видом чаю пригощали гостей та при цьому, що їм розповідали, знає Анастасія Фесюра. До святкування місячного Нового року Дніпропетровський планетарій готувався зі смаком. Чаювання під зірками за правилами китайської церемонії тут уперше. Гості милуються повнокупольними зображеннями космосу та східних пейзажів, а чайні майстри тим часом готують їх до наступної насолоди. Така проба вперше в Дніпропетровську, і, наскільки я знаю, в інших планетаріях такого не робилось ніде, ніколи. Тому що вийде, будемо сподіватися, що вийде добре і красиво, будемо сподіватися, що зрителі залишаться задоволеними. У нас 88 місць, ми чекаємо, що вони будуть заповнені. Космос, природа і людина. Чай дозволяє чоловіку відвлечься від повсякденних якихось справ своїх і погрузитися в якусь нову інформацію, або ж, може бути, в якусь свою власну глибину. Тобто це практично, можна сказати, як медитація, такий процес познання самого себе і познання оточуючого світу. Опять-таки, зірне небо, планетарій, космос. Чайних справ майстри підготували кілька видів пуеру. Пресованого чорного та зеленого чаю, а також спеціальний посуд. Шупуер, розсипний, один із сортів китайського чаю, який росте в провінції Юнані, і там, як би, собственно, робиться. Вот, набор посуди весьма примітивний, вот, несколько сосудів, так називаємо гайвань, чахай, які нам допоможуть просто підготувати чай для варки. Завзяті чаймани міста в захваті. Місце проведення церемонії надихає. Чай під дахом, кажуть вони, допомагає просто розслабитися, а чай під зірками – знайти рішення проблем, які давно турбували. До того ж, смакувати до Нового року давньокитайський напій їм куди краще, ніж алкоголь. Мені дуже подобається те, що показують не дегустацію вин якогось алкоголю, а показують той напіток, який для душі, для здоров'я. Я благодарен, я очень рад, что я сюда пришел, увидеть вот это все, посмотреть и попить хороший чай настоящий. Ті, що прийшли на чай, заодно звернули увагу і на планетарій. Интересно, в планетарії это делать. В планетарії сейчас не очень активно люди ходят, вот, а я думаю, после таких вот мероприятий может участиться, конечно, посещаемость. Интересно посмотреть на звезды, интересно попить чай, расслабиться немножко. Ну, всем советую тоже чаще ходить в планетарій, чаще пить чай, отдыхать. А Сергій Лінговський інтригує. Цього року, за його словами, планетарій тільки починає вражати цікавими несподіванками. Далі буде. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.